За два тури до завершення кваліфікації на футбольний чемпіонат світу деякі національні команди вдаються до радикальних кроків. Зокрема, збірна Ірландії напередодні залишилася без головного тренера. Джованні Трапатонні подав у відставку. Ще до завершення відбірного циклу на чемпіонат світу у італійці Джованні Трапатоні вирішив час у відставку. Ірландці програли два останні поєдинки австрійцям і шведам та фактично вибули з боротьби навіть за друге місце в групі. Трапатоні працював з ірландцями з 2008 року. На мундіаль до пари «Зелена армія» не потрапила лише через суддівську помилку в стиковому матчі проти Франції. Натомість був виступ на Євро-2012. Щоправда, там ірландці програли всі три поєдинки групи. 74-річний Трапатоні тепер матиме час на відпочинок. Та попри поважний вік, італійські тренери йти з футболу не збираються. Так само провальний виступ у відборі на чемпіонат світу коштував роботи наставнику збірної Чехії Міхалу Білику. Поразки від Вірменії та Італії змусили чехів забути про Бразилію та готувати вже нову команду до відбірного циклу Євро-2016. На порозі клубної бази його зустрічає Кріштіано Роналдо. А коли він заходить до тренерської кімнати, для вітання підводиться сам Зінедін Зідан. Таке нині життя у найдорожчого футболіста світу Гарета Бейла. Напередодні валієць провів перше тренування за мадридський Реал, якому Бейл коштував 100 мільйонів євро. Ці гроші – інвестиція у популяризацію Реала на Британському острові, пояснює таку щедрість у королівському клубі. Дебютувати за вершкових Бейл може вже цими вихідними у грі проти Вільяреала. Тарас Корнеюк, «Факти ICTV».